Ідея створити вуличну зарядку для гаджетів Василя виникла тоді, коли в дорозі розрядився телефон. Чоловік пригадує, треба було терміново зателефонувати, а підзарядити акумулятор не мав можливості. Якщо в машині немає прикурювателя живлення, то тоді ну що робити? Це треба йти просити в магазини, дайте десь кудись підключити. А якщо немає входу в ноутбуки, багато людей, якщо це продавці, вони не хочуть, бо ж не знають. І тому виникла ідея зробити це на вулиці. Вуличну зарядку чоловік облаштував біля свого магазину. На підвіконні вмонтував панель з USB-роз'ємами. Аби було зручно, встановив лавицю. Ви приїхали, підключилися, вставили ваш планшет і заряджаєте. Ну, бачите, йде заряд. І все, і ви, поки він заряджається, присіли, відпочили. Wi-Fi безкоштовний повністю. Ви собі почитали свої новини, там якісь там ще щось, і або позвонили до якоїсь людини там по справам. Відключилися, ну і пішли вже додому. У подальшому планую біля зарядки ще поставити кабелі, оскільки не у всіх вони є при собі. А над вікном вмонтувати сонячну батарею для живлення. Щоб новинку не пошкодили вандали, з обох боків встановив камери спостереження. Підприємець сподівається, згодом такі ж зарядки з'являться по всьому місту, оскільки їх встановлення недороге. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.